важкі. Вони можуть бути як від фізичної особи підприємця, так і державні гуртки. Є одна умова, це те, що ці гуртки повинні викладатися в закладі, який має право здійснювати освітню діяльність. Угу. Освітню діяльність і, відповідно, має ліцензію на здійснення цієї діяльності. Обов'язкова умова – це договір з навчальним закладом, платіжні розрахункові документи з навчальним закладом, де повинен бути зазначений платник податків, один з батьків, або мама, або батько. І, відповідно, та з цією особою повинен бути укладений договір. Свідоцтво про народження дитини, довідка з місця роботи фізичної особи за минулий рік. Ось, в принципі, такі всі документи.